Крістіна Лобановська, дієтолог, нутриціолог, членкиня Асоціації превентивної та антиейджинг медицини, методистка Міжнародної школи фітнес-дієтологів у Миколаєві. Вважає, що головна запорука здоров'я і довголіття – більше руху та позитиву, менше стресу в повсякденному житті. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Сьогодні ми з вами говоримо про дієти, про нові модні дієти, які найчастіше, до яких найчастіше звертаються миколаївці, зокрема, так? Да. Ну, я можу сказати, що дієт зараз дуже багато, серед них є дуже опасні, але які є дешевими і їх чаще всього використовують. Это... Взагалі, готуючись до цієї теми, я помітила, що дієти – це досить таке дороге задоволення. Конечно. Особенно, если мы говорим о сыроедении, которое сейчас очень популярно, когда нам необходима очень качественная продукция, свежие овощи и фрукты, это достаточно дорогое удовольствие. Если мы говорим с вами о популярных методах, которые сейчас чаще всего мы видим в интернете, это похудение с помощью пищевой соды, которая очень опасна и вредна, с помощью пищевого яблочного уксуса. Это, опять же, да, может нарушить работу всего организма. И с помощью угля, да? Ну вот с помощью угля это самый оптимальный уровень, если мы вводим его, но не более 3 дней и по дозировке, которая указана. Тобто це такі дієти, які можуть нам навпаки навіть трішки нашкодити. Звісно, безусловно. Прежде всего, ми повинні розуміти, що перед любой дієтою нам необхідно оцінити состояние організму. Дуже рідко зараз люди здають звичайні аналізи. Общий аналіз крові, общий аналіз мочі, кров на сахар. Тому, коли вони приходять до спеціалісту без аналізу, мені складно оцінити це все і підібрати їм дієту грамотно. А коректно подобрать ее в интернете достаточно сложно, потому что, во-первых, мы не знаем, на каком уровне находится состояние нашего организма, а во-вторых, мы просто не понимаем, что нам можно, что нельзя. Поэтому это достаточно тяжело. Останнім часом дуже багато звернуло увагу, хто в соціальних мережах хизується тим, що вони спробують, наприклад, на собі от детокс-дієту. Наскільки я зрозуміла, це все разом і змішати, як дитяче пюре, так? Ну, детокс-дієти бувають різні формації. Многі з них включають в себе функціональне питання, тобто це і БАДи, і чаї, і смузі. Самый опасный вид – это на фрешах, потому что детокс на фрешах я не рекомендую, так как это концентрат, опять же, для желудочно-кишечного тракта он больше приносит вред, чем пользы. Если мы говорим о безопасном детоксе, то сейчас очень модно разные челленджи, там 21 день без сахара, без соли, там, без красного мяса. Это да, это можно пробовать и формировать правильные пищевые привычки. Ну, але навіть на такій дієті людина має сидіти якийсь певний проміжок часу, так? Це ж не місяць, не два? Ні, ну цикл. Цикл составляє від 14 до 21 календарного дня. Далі необхідно, опять же, перевірити організм, здати аналізи і розуміти, можна це продовжувати чи ні. А ще така популярна дієта, як монодієта. Монодієта, так. Дієта одного компонента. Вона дійсно дуже популярна, залишається вже длительне час. Я рекомендую ее принимать в формате разгрузочных дней. Почему? Потому что соблюдать ее без вреда для организма можно от 3 до 5 дней. Это яблочные, гречневые, кефирные диеты. Они помогают убрать несколько лишних килограммов, но как только вы возвращаетесь в привычный свой рацион питания, к сожалению, лишний вес может вернуться. Поэтому они дают... побочный эффект. Да, они дают сразу эффект, но он... Сохранить его практически невозможно. А как его можно сберегти? Может, якось плавно переходят від дієти? С монодиеты нет. Если у вас сбалансированная диета здорового питания, и вы хотите просто поддержать результат, вы уже сбросили вес, тогда вы один раз в день просто вводите там разгрузочный день. Тогда да, это поможет вам. Раз в тиждень, так? Да, да. А если вы будете соблюдать длительный период времени, то, к сожалению, вы можете нанести вред организму. Я думаю, одна из дорожчих диет – это кетонодиета. Да, с ней сейчас тоже очень много вопросов, конечно, безусловно. Но убирать углеводы из рациона полностью, заменяя их жирами, это тоже опасно. Для нее должны быть определенные показания. Вообще кето-диету придумали как диету,
которая помогает вылечить некоторые заболевания. Поэтому, когда абсолютно здоровый человек переходит самостоятельно на эту систему питания, у него могут возникнуть проблемы с организмом. Нет, но навпаки, покращить еще краще твой организм. Ну, не у всех. Здесь как бы 50 на 50. Все зависит от, опять же, начального состояния вашего организма. Если вы его знаете, если вы уверены в том, что вы выбираете для себя правильно, тогда да. Но опять же лучше после консультации со специалистом. Потому что то, что говорят, у меня там по отзывам огромное количество, да, и сбрасывают вес хорошо, и при этом чувствуют себя замечательно, есть и негативные последствия. Якщо людина захоче скористатися порадами з інтернету, так, спробувати якусь одну із цих навіть більш-менш, скажімо так, корисних дієт, як зрозуміти, що це не твоя дієта? Як організм буде сигналізувати? Бо іноді за, як то кажуть, коли ми біжимо за тими чи іншими показниками, ми не звертаємо увагу на той чи інший показник нашого здоров'я. Ну, здесь есть несколько таких вот моментов, на которых стоит обратить внимание. Во-первых, нарушение работы желудочно-кишечного тракта. Также может быть нарушение менструального цикла, ухудшение состояния кожи, волос, ногтей, быстрая утомляемость, раздражительность, головные боли. Могут начинаться пищевые срывы, потому что на фоне перехода на новый рацион ваш организм может войти в состояние стресса, именно поэтому он реагирует таким образом. И еще один момент. Если в течение 7-14 дней вы вообще не видите результата, то есть там или он минимальный, тогда эта диета вам не подходит. И вам необходимо выбрать другую. Я думаю, навпаки, якщо мінімальний, то вже варто продовжувати цю саму дієту, так? Ну, мінімальний, він може бути різний. Якщо ми говоримо з вами до кілограма, да, а якщо це 100 грамів, то тоді, к сожалению, це скоріше зв'язано з тим, що ви змінили режим питання, а не раціон. А коли ж тоді потрібно чекати цих перших результатів? Які вони мають бути? Да. От контрольне взвішування краще проводити кожні 10 днів. Тобто не кожен день ми становимося на весах. А, да. Так, як хочеться, да. Щодня поміряти. Це, к сожалению, негативно влияє на мотивацію, тому що якщо вдруг ви попили поздно вечером води немножко, то, к сожалению, з утра на весах ви це все увидите і розстроїтесь. Да, а нам нужно видеть контроль веса, мы его проводим каждые 10 дней в одно и то же время, в одной и той же одежде. Поэтому для того, чтобы увидеть, что точно мы сбросили лишнее. Дякую вам за те, що до нас завітали. Дякую за цікаву та корисну інформацію. Я переконана, що глядачам було цікаво і обов'язково скористаються такими порадами, особливо порадами тим, що до будь-якої дієти потрібно підготуватися, так, і потрібно знати стан свого здоров'я, потрібно здати певні якісь аналізи, так, звернутися до лікаря, щоб безпосередньо лікар вже, можливо, порадив, так, а не за допомогою інтернету. Бо можна, як то кажуть, наробити собі біди, але схуднути трошки, так? Зовсім трошки. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні була Крістіна Лобановська, дієтолог-нутриціолог.